Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Миколаївці вийшли мітингом за безпеку міста. 40 нацгвардійців присягнули на вірність українському народу. Під гаслом «Ми за безпечне місто» на площі Соборній зібралось понад півсотні містян. Виступали за ухвалення програми Центру захисту тварин щодо поводження з безпритульними собаками. Марина Дячук прийшла на мітинг із собаками Джеком та Оскаром. Дівчина каже, дуже любить тварин. Сюди прийшла, аби зробити для них рідне місто безпечнішим. Я переживаю дуже за них. У нас був неприємний інцидент, коли мого старшого синочка дуже травмували собаки, його ледве зібрали докупи, він ледь не помер. Це було горе, і, до речі, це горе кожен день, тому що він інвалід, він не має змоги бігати так, як раніше, веселитися, він відчуває біль, постійний біль. Я дійсно хочу безпеки, я дуже хочу безпеки, тому що у Києві я можу робити все, що завгодно. Я можу кататися на велосипеді з цією собакою, я можу гуляти з цією собакою і не боятися, що на нас знов буде напад. Дійсно хочеться європейського ставлення до тварин і до людей, які живуть у місті. Тому я тут. Інший учасник мітингу – Станіслав Мороков. Кілька років тому на чоловіка у центрі міста напали собаки. Просто-напросто підбігає досить велика стая, я не знаю, 15, напевно, може більше осіб. Просто починає кидатись. Я починаю від них, знімаю рюкзак, бо в мене рюкзак завжди. Я починаю оборонятися, але одна ззаду кусає і досить гарно прихватує. Ну і все, і потім вони розбіглися, все. Я оборонявся і, це нікуди від цього не дінешся. А що для дітей? Ви собі уявляєте, що на дитину, от у мене малий хлопчик, і що буде, якщо на нього буде кидатись стая з 10, з 15, з 20 собак? Що буде? Вони порвуть його просто. На акцію люди вийшли із промовами та саморобними плакатами. Серед вимог – прийняття програми Центру захисту тварин. Це єдина програма, яка не передбачає залишення домашніх тварин напризволяще на вулиці. Ну і, в принципі, по бюджету вона також сама бюджетна. Тому, в принципі, однією з основних наших вимог є винесення саме цієї програми на сесію міськради і щоб її прийняли. І друга вимога – це на сьогоднішній день на комунальному підприємстві працює, в принципі, з того, що був, це, мабуть, найадекватніший директор. І ми хочемо, щоб Олександр Сенкевич продовжив йому контракт. Вимоги оформили у листі-зверненні до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. До документа прикріпили 75 підписів, зібраних під час мітингу. На акцію прийшов і директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Чоловік каже, підприємству не вистачає фінансування і підтримки міської ради. Підприємство з нового року з вірогідністю 95% зупиниться. На сьогодні у нас практично фінансування залишилось тільки на зарплатню і запас корму максимум на місяць. З 1 січня, проаналізувавши за останній тиждень всю інформацію, виходить, що за бюджетним кодексом, навіть якщо буде прийнята якась програма цього року, то 3 місяці після нового року ні бюджет не має права фінансувати підприємство, ні ми не можемо сплачувати зарплатню. Ми готуємось до того, аби повністю зупиняти підприємство. За даними поліції, на захід прийшло понад 50 містян. Вікторія Чернявська, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 20 строковиків та 20 контрактників долучились до лав Національної гвардії України. Присягу складали у Миколаївському парку «Народний сад». Анастасія Гнатюк – одна з 6 жінок, які сьогодні вступили до лав Національної гвардії України. Служитиме за контрактом. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народові. Служу українському народові. Анастасія Гнатюк каже, у Національній гвардії вона виконуватиме роль кухаря. Спочатку це було дуже різке рішення, бо чула розмови родичів, які родичі служать у нас в армії, і вирішила сама піти захищати нашу країну. Перед присягою ми в частині тренувалися, виконували вправи для того, щоб підготувати себе ближче до цього діла. Ольга Золотухіна – бабуся Анастасії. Жінка говорить, родина позитивно відреагувала відносно бажання онуки служити в лавах Нацгвардії.
Ми так подумали, як вона закінчила училище, вона то там, то там, то там працювала, трудової не давали. Ну, ми якось сім'ю всі вирішили, щоб вона пішла в воїнську часть працювати поваром. Вона согласилася. У мене два сина служать, один 79-ї, другий в Очакові, десантний. Ну так у нас, як то кажуть, сім'я вся воєнослужащі. 29-річний Микола Станіславський також сьогодні склав присягу. Чоловік підписав контракт на 3 роки. Ділиться очікуваннями від майбутньої служби. Родину захищати. Батьківщину захищати, патріотизм. Наші всі воюють, і я вирішив піти, хоч якось допомогти. Чекаю підвищення по службі. Хочу поїхати вчитися. Звання, якісь посади. Найближчим часом хочу поїхати відучитися на сержанта. Строковик Олексій Надєшко раніше був моряком. Військовослужбовець розповів, що відчув, коли одягнув форму нацгвардійця. І що мужність не став? Я став більш мужнім. Одягнув форму, нашивки, емблеми. Я став певніше себе почувати. Начальник відділення по роботі з особовим складом військової частини 3039 Національної гвардії України майор Сергій Кирічок каже, ці військовослужбовці служитимуть у патрульному підрозділі та стрілецькому батальйоні, займатимуться конвоюванням та екстрадицією підсудних. Пояснив, чому складання присяги відбулося у парку «Народний сад». Хотілося щось неординарне. В ті рази ми робили це на Соборній площі, на цю присягу ми зробили тут. Тобто кожну присягу ми робимо в різних місцях, і я думаю, це популяризовуємо службу Національної гвардії України. Олександр Грись, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. І я передаю слово своїй колезі Тетяні Макушевій. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Не перемикайтесь.